таке трапляється? Б'є, значить любить. Олю, чого ти плачеш? Ти просто йому подобаєшся. Перестань брехати! Ти маєш бути вдома відразу після роботи! Ти навмисно це робиш? Ну скільки ж можна? Якщо ти зараз не замовкнеш, то пошукай. Не моє це діло. Ти добре все зрозуміла? Де ти була? Де твоя пенсія? Ану віддавай! Є, значить ні. Сама напросилася. Не моє це діло. Моя хата з краю. Розірви коло насильства.